Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». Був час, коли волонтери підмінили державну машину. Настав час спільних узгоджених дій. Ці слова президент України Петро Порошенко адресував громадським діячам, які з перших місяців військових дій на сході України підтримували наші батальйони одягом, ліками, засобами захисту. Наразі за сприяння влади багато питань, що пов'язані із забезпеченням неурядових формувань на сході України, вдається ефективно вирішувати. Про волонтерський рух в умовах військових дій у нашій студії розкаже керівник проєкту «Допомога армії» Міжнародної асоціації підтримки України Юлія Луківна-Вочір. Вітаю вас, Юлія Луківна, в нашій студії. Юлія Лукіївна, про те, що без волонтерів Україні було б важко протистояти на сході України з боку агресії, з боку Росії і тримати оборону, президент України сказав на зустрічі із волонтерами. Тим самим він визнав, що волонтерам вдається в стислі терміни в умовах війни відновити обороноздатність нашої країни, яку методично знищували впродовж 23 років. Ця зустріч відбувалася за зачиненими дверима, на ній були присутні силовики. Про що говорили? Я хочу одразу сказати з того місця, що дійсно Петро Олексійович сказав, що протягом 3 місяців волонтери підміняли функції держави в плані захисту нашої території. І так воно і було. А чому зачинені двері? Тому що це була робоча зустріч. Там всі могли висловлювати думку, протест, претензію. І Порошенко сказав, що я зараз готовий до конструктивної роботи і до запитань, і до пропозицій, і до критики. І воно так і було. Наскільки мені відомо, саме там прозвучала ініціатива президента щодо заміни сьогоднішніх очільників військкоматів бойовими офіцерами, що отримали поранення в зоні АТО. Дослівно він сказав так, що військкомати повинні нести повну відповідальність за якість кадрового складу, який мобілізують. От чим продиктовано таке рішення, на вашу думку? Чому це прозвучало? Я трошечки з іншого боку підійду. І наразі всі бачимо, як протестують сім'ї майбутніх воїнів, не хочуть пускати на фронт. І самі вояки не розуміють, чому зі сходу серед біженців молодь, після 30 років до 40, саме такий військовий, ну, скажімо, вік, вони йдуть сюди, центральні і західні райони, своїми сім'ями і без сімей, і вони тут відсиджуються, а наші хлопці із центральних і західних йдуть, боронять їхню східну територію. Це, напевне, має регулювати теж військомати. І їх, ну, я не знаю, не вміють, не знають, не хочуть, а можливо, ще гірше. Зразки вже є, не зразки, а приклади є корупції. Навіть в цьому питанні продають місця і беруть тих, кого не треба, а не беруть тих, кого треба. І в даному разі були сигнали, і у нас на цій зустрічі люди волонтери підходили, піднімали це питання. І Порошенко одразу так і сказав, треба практику таку внести, щоб ті військомати, які недовго працюють, міняти ротацію. Вийдуть на фронт, а є багато поранених офіцерів, і вони можуть зайняти ці кабінетні крісла. І це дуже правильно. Питання, як швидко це буде робитися. Про необхідність визначити статус учасника АТО багато говорять у суспільстві. Яка думка волонтерів з цього приводу? Чи озвучувалась вона на цій зустрічі? Яка позиція президента в цьому плані? Я хочу сказати, знаєте, ще знову про президента. Менеджер. От в чистому вигляді його було видно. Там, звичайно, були люди, які все занотовували, ну, для нього ж. Але в нього перед ним був блокнот, і моменти, які його найбільше вражали, або найбільше для нього були цікаві, він сам занотовував. І це питання піднімалося, що дуже багато випадків, котрі свідчать про те, що хлопці там воюють, але вони не є учасники. З 2-го батальйону загинуло 2 вояків, але вони не є учасники з першого дня там. І ці питання піднімалися в Нових Петрівцях, куди приїжджав президент від тих, хто отримував нагороди. Да, їм видали це свідоцтво посмертно, але практика ж така є, багато людей не мають. І це питання піднімалося. І президент сказав, що це не просто поставити штампик. Питання багато глибше, тому що після того, як закінчиться війна, стане велика кількість людей, які будуть
ну, власне, претендувати на пільги, а це все бюджетні гроші. І тут же зразу, знову ж, як менеджер запропонував варіант. Перший штампик ставити на фронті, у тому загоні, де ти знаходишся, а другий штампик закінчилась війна у військкоматі. Тоді ти є закінчення військових дій, так? І тоді ти є дійсно учасник. Тому що, знаєте, я була свідком того, що кожного наступного разу я приїжджаю до військових частин, так? До військових частин, і кожного разу я знайомлюся з новими генералами. Я кажу, що ж це за біда така? Ну, дуже часто ротація відбувається. А вони на тиждень, на півтора і міняються, і вони вже є учасниками. То є неправильно. І хлопці це бачать. Один з суттєвих кроків в плані забезпечення хлопців спецзасобами стало налагодження виробництва в Україні, саме в Україні, приладів нічного бачення, тепловізорів. Про це щось говорилося на засіданні? Так, і це тема піднімалася, тому що наші вояки, як котята, сліпі. Мало того, що в них стріляють далі, на півтора кілометра, а наші тільки снайпери на 400 метрів. Вони не мають тепловізору, вони не бачать, не відчувають приближення ворога, вони не мають дальнього, біноклів немає, у них немає дальномерів, взагалі нічого не було. І перші ці прибори пішли з волонтерських, вони дуже дорогі. І вже зараз налагоджено виробництво, і ще там такий був такий маленький момент, кажуть, Порошенко сам сказав, що вже налагоджено, і він буде коштувати значно дешевше, до 500 гривень. І ми спитали, що вже не треба. Скільки за кордонного виробництва коштує? І 2000 доларів. Воно дороге, це оптика, а в нас вона так не вироблялася. І він каже, що а в нас буде 500 гривень коштувати. Так вони зроблять. То що, вже не треба возити? А він каже, ні, дуже треба, прошу вас, дуже треба, тому що це процес, воно буде 2-3 місяці, а його вже зараз треба. Тобто продовжується робота. До речі, якщо говорити відверто, і ліки, які возили волонтери, і бронежилети, це все ж таки, по суті, є контрабандою. Але завдяки саме цій контрабанді хлопці мали те необхідне, що потрібно під час військових дій. Чи будуть спрощені процедури завезення несертифікованих товарів для потреб армії? Я, знаєте, про контрабанду хочу сказати. Перша контрабанда пішла Франції. Наших двоє хлопчиків ще з Майдану, які втратили око, за кошт, за сприянням нашої асоціації, були на протезуванні у французьких лікарів. Вони відмовлялися від гонорару, тому воно було дешево. І ці хлопці їхали до України і мали з собою 40 цих целексових бінтів. І нам в кав'ярні віддавали. Що це за препарат? Це кровозупинний препарат. Да, я зараз скажу. І ці хлопці нам дають цих два пакети. А я кажу, що як же ж ви через кордон везли? Ви знали, що це контрабанда? А хлопчики із Західної кажуть, а то? А я кажу, ну, а не страшно було, а раптом там буде інцидент, а то? Я кажу, але все-таки було якесь хвилювання? Він каже, у нас хвилювання було, а в них там потреба є. І це перший пішов у нас канал такий контрабанда. А що таке целості, що таке целексові бінти? Це можливість зупинити кров, і дати можливість цьому бійцю 2 години почекати лікаря. Тобто більший шанс на виживання людини. Це бинт має пропітку таку, або гемостоп, як ми раніше користувалися, і він під час взаємодії з рідиною, або кров, там лімфа, не закипала, а піднімалася температура до 70 градусів і запаювало, коагуляція відбувалася, запаювало ці судини і тримало фактично цю ситуацію під контролем. А через 2 години операція там можна було порятувати. Я вам скажу, що під час війни Великої Вітчизняної війни була статистика, 1 з 5 гинув поранений. А у нас жахливо, у нас 1 із 3 гине, власне, тільки за рахунок втрати крові. Тобто, не дочекавшись лікаря, безпосередньо допомоги, першої допомоги так, лікаря, так? Таня Чорновол, чоловік, власне, від того і загинув, що він не така страшна була рана, як то, що він втратив кров. Угу. Не було можливості використати цей. От в перші місяці військових дій на Сході, як ви вирішували, як волонтери допомагали вирішувати це питання? Кожного тижня їздили туди, возили все, спочатку тільки ліки, потім бачили проблему, возили те, що потрібно, потім вже з менших машин переходили на більші, і наставало більше цих людей, розбирали їх по областях, ці участки. Мені так склалося, що я більше всього спілкувалася з 2-ю національною гвардією
другим батальйоном Національної гвардії. Так я ними опікуюся. Буквально вони два дні назад терміново, раніше терміну, який був визначений раніше, відправилися туди хлопці. 400 чоловік колона пішла. Там дуже важко зараз. Продовжуючи тему цього кровозупинного препарату, він же в Україні не виробляється. Він тільки в Росії виробляється і за кордоном французький препарат. Так? Да. Якщо раніше ви постачали батальйони саме російського виробництва, так? Але я так розумію, що на складах його вже немає. Його, він, те, що у нас було, все викупили, але раз, зараз він його коштує? Не було. 240 гривень коштував один пакет цього, цього гемостопу. Він, знаєте, він, звичайно, коли нічого немає, він дуже важливий. А коли вже є бінти пропітані такими вже властивостями, то бінти краще, тому що хлопці розривали зубами пакети, вони собі могли пошкодити слизову, бо знову ж той же препарат, він на сливу, на вологу реагує. Очі засипало вітром, якщо вітер, і ну, були свої якісь недоліки. А бінти, воно вже пропітано і просто в рану вкладали. Тампонади. Ці препарати, вони сертифіковані на Заході, але не сертифіковані в Україні. Да. А яка позиція Міністерства охорони здоров'я на це? І що сказав президент безпосередньо? Ну, з Міністерством охорони здоров'я, рівно так і з Міністерством оборони, це такі міністерства, яким треба весь час давати копняка. І якраз волонтери цим і займалися. Сказав буквально Порошенко, протягом тижня зняти всі заборони на всі лікарські препарати, які потребує зараз фронт, армія. Наразі Селекс вже має офіційний дозвіл. Все останнє, Порошенко, і там такий був смішний випадок, кажуть, у нас контрабанда, Петро Олексійович, допоможіть нам. А він, як допоможу, я буду вам допомагати контрабанду переправляти. Але посмішка закінчилась, і він сказав, як буде стояти на кордоні транспорт, давайте мені знати, я сам піду і зроблю так, щоб він був тут. І він це допомагає так в цьому плані. Наскільки мені відомо, на цій зустрічі вдалося досягти порозуміння і узгодити три принципові позиції. Це передусім громадський контроль щодо закупівель для армії, звільнення від плати за комунальні послуги учасників АТО та їхніх сімей, і зрештою відкриття гарячої лінії при президентові з питань АТО. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, саме перший момент, що перше у нас? Стосовно громадського контролю, да, щодо закупівлі. Да. Тому що дуже багато було нарікань відносно того, поки ці тендери, а тут нічого немає. І знову ж таки, він сказав, що хто із волонтерів володіє знаннями, досвідом, специфіки, будь ласка, запрошую, і будете внесені в члени комісії по реалізації оцих закупок. І вже тоді ніяких не буде, ну, скажімо, варіантів для махінянці, тому що і зволікань. Це один момент. Відносно квартплати, я хочу сказати, це була президента пропозиція. Да, це була президента пропозиція, щоб всіх учасників звільнити на період військових дій від квартплати. Я вважаю, що це дуже суттєво допомагає. І третій гаряча лінія про президента. Да, для волонтерів. Є така гаряча лінія, що якщо ми бачимо, що щось не так, ми можемо дуже короткою дорогою дати зрозуміти, що треба робити, або... Це відкритий доступ, так? Чи це трішки інші телефони? Ну, це спеціальна є лінія, яка для волонтерів, щоб вони могли напряму виказати ту проблему, яка виникає, щоб вона швидше вирішувалася. Зрозуміло, що президент прагне відкритого діалогу і, скажімо так, підтримати якомога ефективніше волонтерів задля спільної перемоги. А чи він надавав якісь преференції щодо оперативного вирішення того чи іншого питання? Ну, мається на увазі, що хотіла сказати. Припустимо, якісь бюрократичні перепони, волонтери не можуть вирішити. Припустимо, прийшов вантаж і треба швидко якось. Знаєте, я згадала один приклад, не знала, його. Як його висказати. Він підняв одного міністра і сказав, що негайно, коли ви вже наїстеся, треба припинити цю корупцію. Негайно.
Тут уже навіть йде розмова не про преференції. Він настільки прагне, щоб все це змінилося. Ви собі навіть не уявляєте на всіх щаблях, скільки є противників, скільки є ворогів на цих місцях. Ви собі навіть просто не уявляєте. В очі дивиться, ти ж його не бачиш, він не відфарбований якусь певну фарбу. А що б Порошенко зараз не починав би робити, у нього із 10 два помічника, три байдужих, а решта просто вороги. Їх ще не видно, але вони вже по колам водять, і того він і так і до волонтерів. Це єдині люди, які, як він сказав, не за обласки, не за медалі, не за якісь вигоди, тому що дійсно в нас то нічого немає. В нас немає ні зарплат, нічого немає. Ви не піддаєте стресу, мені здається, що передусім ви не піддаєте стресу, яким охоплені більшість людей України на даний час. Ой, ми так само піддаємося стресу, ми так само боїмося, нам так само важко. Єдине, що ми вже попали в цю, я навіть не знаю, як хто туди дійшов. Ну, це, напевне, Божий промисел виштовхує туди людей, які можуть просто на собі винести це, тому що там і біль, і сльози, і страх, там все має місце. І тому Порошенко на них і спирається, тому що це дійсно той кристалевий вже варіант робітників, які ладні робити попри все. І не тримається за крісло, бо крісла-то немає. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ваш проект і безпосередню організацію, яким чином ви збираєте гроші і чи звітуєте ви про те, скільки ви зібрали грошей і куди їх витратили, на що їх витратили? Не перед усіма звітуємо, тому що не можна навіть перед усіма позвітувати, тому що, ну, наприклад, нам на карточку стікається 50 гривень приходить, так? 200, 1000, 2000, ми навіть не знаємо від кого. От вони просто йдуть. Ми перед цими людьми не можемо прозвітувати. То вже, знаєте, як вони кажуть, якось мене запитали, а ви гарантуєте, що вони підуть на таку-то справу? А я кажу, я не можу гарантувати, що я звідти повернуся. Я не можу гарантувати, бо були і мінометні, і обстріл. Страшно, але було. Але я тільки можу сказати, він бачив все. Ми під Божим, ну, скажімо, під Божим поглядом. Це перше, це для тих малих внесків. Коли йдуть великі внески, то ми не те, що звітуємо. По-перше, у нас, як по перерахуванню, то в нас є звітні документи. А потім ми виставляємо весь час в Фейсбуці, ми виставляємо на сторінках, купили, ось бачите. І тут на місці, чого ж ми туди і їздимо, зразу даємо зрозуміти, кому ми відвезли. Дали нам 70 натовських жгутів, кожен жгут по 100 доларів, так? Оце 70 штук їх дали. І я буквально в Нацгвардію, лікарю, я його навчила ним користуватися. Він тут же зразу навчив інших користуватися. І я цей процес фільмувала, фотографувала і виставляла. І ці ящики, ось воно тут. Так само з Целоксом. Ось я його дала, ось я його навчила ним користуватися. Ось я зробила. То це публічний контроль таким чином відбувається. Тільки так, да, да. Юлія Лукіна, ви часто буваєте на передовій. Чи можна говорити, що ситуація щодо забезпечення, що стосується забезпечення наших хлопців на Сході, вона докорінно змінилася? Докорінно змінилася. В порівнянні з тим, що було докорінно. Три місяці. Були випадки, коли просто не мали ні хліба, ні води, дійсно, ні одягнутися, ні перезутися. Було таке. Приїжджали, дивилися, що мали, роздали, а назад хоч сам себе знімився і віддай, а вже якось там доїдеш. Були періоди. Наразі люди так відгукнулися, що ситі, стільки вже багато продуктів харчування, що вони вже їх роздають тим, хто поруч. Так. Але, знаєте, от навіть цей другий батальйон відправляли, їм сказали, всі будуть забезпечені касками і бронежилетами. Це було сказано з рівня держави. Їх забезпечили касками, але такими касками, напевно, від горобців. Ніби є, а захисту немає. Ну і наше завдання – знайти. Сама велика зараз проблема – їх немає, цих касок. Ми вже вичерпали їх. Бронежилети, вони рівень їх захисту. Вони ніби є, але вони якість. Різна. Багато сьогодні громадських організацій займаються збором коштів і говорять, що такого сплеску патріотизму вони ніколи не спостерігали. От що ви з цього приводу можете сказати? Стосовно тих, хто вам допомагає. Дуже багато мене в позитиві дивують, не дивують, радують, бо не можу сказати, що дивують. Мені весь час приходить періодично 50-гривневі надходження. Це я так собі щитую, що ця людина дуже обмежена в коштах.
і вона просто регулярно дає ці гроші. Є в мене один добродійник, я не знаю, він рівно 3 тисячі щоразу. І я бачу по звіту, що з одного банкомату. Це людина щоразу. Я не знаю, хто то люди. А є, які люблять поговорити, дзвонять і кажуть, що ну все, зробимо для вас, і пауза. Є такі, котрі хочуть допомогти, давайте рахунок з мокрою печаткою, ми зробимо. Люди різні і по-різному підходять до питання. Але те, що починають розуміти той факт, що це спільна, сімейна біда, яку треба спільно з сім'єю вирішувати, це вже фактор, ну, вже починає з'являтися. І якщо в мене раніше були такі, знаєте, нотки в голосі, що чому ти не допомагаєш, чому ти не допомагаєш, то наразі в мене вже нотки інші, в тому сенсі, що я би хотіла, щоб ця допомога від серця йшла, щоб у нього була потреба не випити пляшку пива, а взяти і віддати її туди комусь, щоб вона кудись пішла на допомогу військовим. Я вже того прагну, щоб кожен відчув оцей порив, бо це, ну, скажімо, зблагороджує людину саму. А я такий момент, аналіз, із того, що в нас тут є у Вінниці, по Фейсбуці, у мене весь час вінницькі наші бізнесмени лиють бруд на те, що от у Вінниці і те погано, і те погано, і те погано, і кругом корупція, і негідники, і просто... А вони от святі. Дзвоню і кажу, знаєте, їдьте зі мною в Слав'янськ зо два рази, і у вас риторика зміниться. Зустрілися, Маліновський наш Віктор, зустрілися. Я кажу, там такі проблеми величезні. Ви ж бізнесмен, можете допомогти. Не допоміг. А на пара... Скажімо, є друга людина, Олійник, Надія Кирилівна. Я з нею познайомилася серед жінок, які хотіли знати, що там на фронті буває. Я їм показувала фото, відео розповідала. Вони зорганізували ці жіночки, якийсь жіночий гурт. Пішли по Вінницькому району. Назбирали вже $1000, ну, в еквіваленті, вже назбирали цих грошей. Від хати до хати йдуть, розповідають. Ось тобі результат. Що Маліновському було $1000 сказати на і візьми їх кудись, дай я куплю щось. Розповідає, що юридичну допомогу надає. Єс, це добра справа, юридична допомога тим хлопцям, що колись повернуться, якщо повернуться. Треба їм убезпечити там зараз знаходження, зігріти їм, дати в руки якусь зміцнішу, кращу зброю чи шолом кращий. Ну, так що... Що б, от у вас зараз є нагода звернутися до вінничан, що б ви їм сказали? Всім хочу сказати, що моліться Богу за тих, хто там перебуває. По-перше, свято вже почала вірити в це, вибачте за емоції, вибачте. Мені зовсім кілька днів назад прийшов на Фейсбук з Англії пропозиція купити, можливо, два автомобіля з швидкої допомоги вже броньовані. Не знаю тієї людини. Звідти багато допомоги йшла, і гроші є, але це пропозиція з броньованими автомобілями. Скільки коштує? 25 тисяч фунтів. А скільки в доларах? 40 тисяч доларів. Боже, скільки ж це в гривнях? 500 тисяч. Мама дорогая, але вони вже готовісінькі. Вони такі, як лялечки, дві. Треба 50 тисяч євро. Дуже хочу. Треба такого оперативного автомобіля, щоб вони між постами, між собою їздили. Дуже хочу. Треба безпілотник, бо вони можуть побачити, що навколо. Дуже хочу. Там так скільки багато треба, що, але якщо кожен по чуть-чуть, то тоді буде. Я, до речі, по чуть-чуть звернулася до Вінницького педінституту, де я закінчувала колись. На жаль, я чула таке, що це не наша тема. Питати у студентів, бодай 5 гривень в місяць, щоб він туди поклав. Це у нас 5 тисяч, а якщо б пішло, та по Україні стільки цих навчальних закладів, ото було б раз і на щось. А мені сказали, що це не наша тема. Це ті люди, які формують свідомість, ті люди, які мають виховувати патріотизм. То не наша тема, це дуже прикро. Тому хочу звернутися і сказати, це наша тема. Це так, як ми зараз відчуємо, так, як ми зараз працюємо, так у нас будуть діти колись мати, так ми колись будемо доживати старість. Юлія Лукіна, дякую вам за вашу роботу, успіхів вам. Дякую вам, шановні телеглядачі. Це була програма «На часі».
До нових зустрічей.